Це ми собі дозволили звертатись до співрозмовника Сергій. Більшість тих, з ким він спілкується, звертається до нього інакше – Сергій Миколаєвич. Адже він вчитель, працює в загальноосвітній школі номер 6. Свого часу отримав диплом з відзнакою Миколаївського педагогічного університету, закінчив військову кафедру звання молодший лейтенант. Тому, коли в Україні в 2014 році почався конфлікт, про Сергія Гусіді у військкоматі пригадали одним з перших. В основному це були телефонні дзвінки, і в мене записаний номер ще з часів, коли став на військовий облік, що так і так, прийдіть до військкомату. Я говорю, а є там повістка? Ну, ми вам прийшлемо. Прийшлете, я прийду. Прислали повістку, прийшов, звірили документи, ми вас визовемо. Визовемо. На другу хвилю прийшла повістка, і я говорю, хлопці, в мене в березні повинен народитись син. Дайте мені відстрочку до літа, тому що пообіцяв жінці бути на родах, прийму роди, і потім говорю, ви мене визовете вже літом. Сергію дали можливість провести час з дружиною та новонародженим сином, але всередині літа повістку таки не дістали. 1 серпня він був уже в військкоматі. Це був понеділок, я прийшов, все, одразу проходьте медкомісію, ми вас оформляємо. Говорю, як, нічого, да-да-да, все швидко. І так вийшло, що в 9 я прийшов, в 10 ми вже пройшли комісію, а на 12 нам треба було вже з речами їхати на широкий лан на злагодження. Але ми приїхали на широкому лані, нас не прийняли, сказали, ви не підходите по документам. Ми вас, ми командири механізованого взводу, а там должності всі були зайняті. Я не говорю, ми не можемо взяти, нас штат весь забитий. А вони говорять, ну, в нас должності ті, на які ви можете піти, забиті, але є там должність командира танка. Підете? Танками командувати. Я говорю, ну, я танк бачив, кажу, у нас один Миколаєві стоїть на постаменті на Комсомольській. Я говорю, а так більше танків я не бачу. Я говорю, ну, ладно, не підходите. А градами підете командувати? Та я говорю, я взагалі не бачив, що таке гради. Ну, ладно. І так нас вернули, а потім почалась перепідготовка. А згодом в Одесі влаштували курси перепідготовки офіцерів. Правильне рішення, враховуючи, що більшість мобілізованих офіцерів справу військову опановували багато років тому. Сергій розповідає, серед тих, хто навчався з ним поруч, в той час ніхто не відмовлявся служити, а згодом і їхати на Схід. Хоча Україна несла значні втрати на фронті. Додатковою мотивацією для Сергія особисто була ще й його професія. Телевізор всі дивимося, хлопцями. Повістки ж приходили всім, той пішов з 79-ї. І так спілкувались, і ну, там, мене спрашували, і там, батьків, а підеш? Я ну, казав, прийде повістка, я піду. Тобто мені не було такого, що я десь там боявся, там касив, тому що я працював в школі вчителем і вчив молоде покоління захищати. Для мене не як це так, я там буду касити, коли я навчаю майбутніх захисників, а сам буду десь ховатись. Тому прийшла повістка, і там втрати, ну, вони завжди були у нас. В мирний час багато людей гинуть, а військові це, ну, це зрозуміло. Після закінчення курсів в Одесі Сергій висловив бажання служити в 28-й механізованій бригаді. Втім, доля розпорядилася інакше. Потрапив він аж у Житомир. Було в мене направлення 95-та бригада. Вона створювала новий батальйон. Кожна бригада десантна, вона на своїй базі створювала нові батальйони. 95-та бригада, вона створювала новий 90-й батальйон, куди ми були направлені. Наприклад, 79-та, вона створювала батальйон «Фенікс». 80-та бригада, вона десантна, вона свій батальйон. 25-та, кожна бригада – свій батальйон. І по розподіленню так в Одесі нам сказали, що ви їдете в Житомир, в 95-ту бригаду. Батальйон формували в Житомирі, а згодом підрозділ перевели до населеного пункту Костянтинівка, що у Донецькій області. Ще тиждень на облаштування і перше бойове завдання – замінити 79-ту аеромобільну бригаду в Донецькому аеропорті. Було це наприкінці листопада. У нас були декілька ротних груп, тобто по 10, 20, 30 хлопців на БТРах. Ми поступово одні 5 днів, потім 10 днів, тобто трошки там, а там якраз цей час почалася здача старого терміналу, що його вже перша моя група зайшла, і так трапилося, що в цей момент здали старий термінал. І ну, там так плотно це все відбувалося, що ми приїхали, це вже була друга група, яка наша зайшла,
то ми, нам також казали, що хлопці десь 5-6 днів, але ми, моя група, то ми вже були 11 днів. Десь на 12-й день ми вже не могли сепаратисти дати нам помінятися ротація, тому моя група виходила вже з ОБСЄ. Йдеться про той час, коли українська сторона домовлялася з сепаратистами щодо пропуску через їх блокпости. Настільки плотний вогонь, що хлопці не могли заїхати, що заходить одна БМП, друга, ну, їх спалюють, спалюють, а в нас вже закінчилась їжа, вода, вже почали сніг топити, щоб щось була вода, тобто вже, ну, і, але ви ж знаєте, що в Донецькому аеропорту було багато бригад, тобто ми були, були 74-та, там 93-та, правий сектор, і керівництво всіх бригад, тобто вже домовились з тими бандформуваннями, що дадуть змогу замінити хлопців з ОБСЄ, з цим-сим. І так у нас проходили ротації, і остання моя група, наші хлопці, вийшли перед Новим роком, 30 грудня. Підрозділ Сергія Гусіді заходив до аеропорту 3 ночі поспіль. Інакше дістатися нового терміналу, де Сергій провів 11 днів, можливості не було. Спочатку в день готуються, як ми кажемо, треба нав'ючити БТР. Тобто на БТР, коли трошки вогонь, в основному вогонь йде рано вранці і вечором. Сепаратисти проснулись, постріляли. Днем відпочили, вечором постріляли. І в день ми вантажили БТРи, провізія. Це в Пісках? В Пісках, так. Ми з Пісках, де Дом Сонця, де ці всі наші, де ми стояли рядом, вже 79-та наша. Ми приготовили наші БТРи, обв'язали провізія, дрова, харчі і чекали ночі, тому що ночі, щоб без фар, без освітлення, пролітали по взльотки, да, і заїжджали. Тобто там вже чекали хлопці на ротацію, у нас були поділені команди, тобто ми заходили ротними групами, в составі склад, я як був гранатометний розрахунок, тобто заходили розрахунками. Тобто є кулеметний, гранатометний, противотанковий розрахунок. І ці всі розрахунки ми ділились по троє. Я, коли командир роти нас розподіляв, я до нього попросився в першу чергу. Я кажу, командир, ти мене першу запиши, щоб я планував першим піти. І коли вийти, вже бути, зустрічати хлопців, тому що перед Новим роком давали відпустки. Я кажу, командир, я в відпустку не піду, ти мене відпусти, сходимо в аеропорт, я прийду з аеропорта, з'їздю додому, ну, після Нового року. Обстріли під час пересування наших військових були доволі щільними. Аеропорту ще треба було дістатись. Декілька зупинок є перед тим, як під'їхати до аеропорту. В Пісках ми були наші, де ми сіли в БТР, під'їхали, де вже перед самою взльоткою, де 79-та, вона чекала, контролювала, коли буде час. І в 3 ночі була дана команда по машинам під прикриттям. Ми десь, ну, хвилини 3 БТР мчить, кулі дзвенять об БТР, спички, постріли. Судно помічали, що їдуть. Так. Тобто це, ну, взльотка, вона проглядалася. Вона проглядалася з 5 сторін. 6-та сторона – це була сторона, де список з української сторони, тому вона з одного боку не прострілювалася. Тому хлопці попереджали БТР, грузіть тільки з однієї сторони, тому що інша буде прострелюватися. І розгрузка, тому нам сказали, отак ми заїжджаємо, у цю сторону грузите більше, у цю менше, щоб ви довго тут не крутились, бо можете бути, ну, щоб ви були за стороною, за БТРом прикриті. І коли ми вже загружали, ми вже знали, хто що робить. Тобто вже були ножі, тобто ми були обтягнуті БТРи вірьовками, і треба було, я там перший якраз був, вибігаєш, знімаю, перед собою ми тримали речі, кладеш, ножом розрізаємо вірьовки, скидаємо з БТР речі. Там була команда, яка допомагала розвантажувати, інша команда, яка чекала на зміну. Тобто, ну, це вже було настільки злагоджено, не відпрацьовано. А ще були хлопці, які зустрічали і допомагали зорієнтуватися серед руїн аеропорту, пояснювали тонкощі перебування в ДАПі.
Настільки не пожалкували, не вкрали бетону, то стіни були бетонні, перекриття і деякі стіни, то вони допомагали, вони стримували. І ми так робили свої пости за бетонними колонами, за стінами, що ми могли, не прострілювались. Але як? Сепаратисти були над нами, під нами і з усіх сторон, тому стрільба була постійно, да. І кулі рикошетили від бетону, тобто там тяжко було. Це короткі відстані, це 200-100 метрів, тобто треба було зброю зразу приготувати, щоб вона стріляла, переводчик вогню на коротку дистанцію. Але вже у кожного сектора нашого поста була своя ділянка, де ми наблюдали. Ми вже знали, де можуть з'явитися сепаратисти. Ми знали, куди нам стріляти, де їхні вогневі точки. Основна була це чергувати, дивитись в бінокль, дивитись, коли вони з'являться і коли. Ну, у них такі хвилі, так сказати, міні-штурмі були, коли вони з'являлись, починали стріляти. Треба було дивитись, звідки вони стріляють, і вогонь зразу у відповідь по цим точкам. Але це треба було чітко давати вказівки, куди треба стріляти. Дійсно, важко було перші три дні. Тоді тривала адаптація до екстремальних умов в зруйнованому терміналі. Ти йдеш на пост, стріляють. Йдеш з поста, знову стрільба. Лягаєш спати, спиш, стріляють. Хочеш поїсти, стріляють. Йдеш в туалет, стріляють. І до цього всього, що постійно стріляють, треба адаптуватись. Це період адаптації, це він є саме важкий. Коли організм, коли це все, тому що стріляють, ти падаєш. Десь що, опять знову, до цього всього, ну, ти бачиш, що ти ходиш, бронежилет, каска, весь магазини, це все на тобі, це все от саме. Але коли приходить період адаптації, далі ти вже розумієш, можеш розрізнити, коли вистріл, постріл, коли вибух, чи де наші, чи, да, чи по нам стріляють, чи то ми стріляємо. Але в десятки разів важче, коли поруч з тобою поранені або загиблі друзі. Перебороти оцей страх, перебороти поранення в собі, тому що, ну, жалко, це твої хлопці.